Загострення на Донбасі сьогодні обговорять у Брюсселі. Про це у Фейсбуці повідомив Володимир Зеленський. Він оголосив, що загибель трьох бійців ЗСУ – це демонстрація відкритої російської агресії, і пообіцяв порушити це питання у столиці Євросоюзу. Там глава держави перебуває з дводенним візитом. Сьогодні він має зустрітися з верховним представником ЄС Федерікою Могеріні та очільником Євроради Дональдом Туском. Також Зеленський звернувся до керівництва РФ, наголосив, що загострення конфлікту – не найкращий фон для відновлення переговорів у Мінську.